помирають люди, коли в нас вбивають людей. І ця трагедія може здатися була безглуздою. Ця смерть може здатися була пустою і непотрібною. Але для того, щоб змінити світ, Господь помирає. Помирає для того, щоб ми пізнали, як Він любить нас. Помирає для того, щоб ми зрозуміли, які дорогі ми для Нього. І потім дає нам життя вічне. Воскресає, показуючи, що той, хто любить і життя своє віддає з любові, має життя вічне. Я не буду розказувати про Івана, бо багато з вас його знають краще за мене. Багато з вас жили з ним, товаришували з ним. Але я можу сказати одне. Осінню, приїжджаючи сюди, я бачив його молодою людиною. А зараз я бачу зрілу і дорослу людину. Наскільки обставини роблять людей іншими, роблять дорослішими. І, власне, цей стан дорослої людини спонукав його йти для того, щоб захистити. Захистити людей, їхню волю. Це був його погляд. І він відстоював його до кінця. Це було його бажання, щоб змінити якось наше життя. І ми бачимо і його жертву. Кожен, хто називає себе християнином, слідує за Христом, живе для інших. Іван своїм життям і своєю смертю засвідчив те, що жити для інших не означає просто допомагати, але коли треба померти. І тому перед нами є людина, яка наслідувала вже Христа до кінця. Тому ми молимося зараз і просимо, щоб Господь з великого свого милосердя простив йому прогрішення добровільні або недобровільні. Тішає одне, що їх не було багато. Тому що там, в Києві, багато людей хрестилися, і в часі хрещення Господь змивав їхні гріхи. І серед них був Іван. І той час, тих декілька днів, які він пережив в жертовності, є велика надія на те, що Господь ці прогрішення, якісь емоції простить і дарує життя вічне. Господь набагато милосердніший за нас. Ми всі прощаємо, ми всі хочемо те, щоб він був святий. Ми всі хочемо те, щоб його смерть не була даремною. То наскільки милосердніший Господь? Тому, дорогі в Христі, цей час молитви, наш час засвідчення Богові, що ми приймаємо кожну людину, яка наслідує Христа. Що ми тут підтримуємо ту жертву того молодого чоловіка, який є для нас з вами взірцем жертовного життя і буде завжди прикладом до наслідування. Ми зараз всі разом зробимо цей останній крок. Проведемо тіло Раба Божого Івана на місце спочинку, де він буде спочивати, де кожен з вас зможе буде прийти, помолитися, поставити свічку, поставити квітку, як вияв своєї пам'яті і своєї вдячності. Тому прошу зараз, ми сформуємо процесію, впереді буде крест, прапор і фотографія Раба Божого Івана.
Івана. Після того будуть три віддє, кришка і вже тіло Івана. І тоді вже всі разом ми проведемо його цю останню.